Велика сімка не задоволена тим, як в Україні борються з корупцією. Про це заявив посол Франції в Україні Етьєн де Понсен. Особливу увагу дипломатію привернув Конституційний суд, а саме його постанова 27 жовтня. На думку послів, вона є серйозною перешкодою боротьбі з корупцією. Що про таке нагадування від Великої сімки думають українські політологи? Дивіться далі. Шестирічні спроби знищити незаконне збагачення в Україні показали свою неефективність та викликали обурення в європейської політичної спільноти. Посол Франції в Україні заявив, що представники країн Великої Сімки розчаровані станом боротьби з корупцією. Я маю відзначити своє розчарування. І це не лише моє розчарування. Не розчарування Франції, це розчарування країн G7. Експерт Українського інституту майбутнього Ілья Куса пояснює, що це так зване нагадування Україні про те, що є певні міжнародні зобов'язання після підписання угоди про асоціацію у 2014 році. Одним з таких зобов'язань є боротьба з корупцією. За 6 років спроби знищити корупцію не показали своєї ефективності. Це і створення спеціальних антикорупційних органів, є декларування та зміни до законодавства щодо незаконного збагачення. Головна проблема в Україні в сфері боротьби з корупцією полягає в тому, що ті інструменти, які були обрані, щоб вирішити цю проблему, вони виявилися неефективними в тій політичній реальності, в якій ми всі живемо. Ця політична реальність називається тіньова олігархічна держава. Ілья Куса пояснює, що потрібно або терміново переосмислювати підходи, або тимчасово віддати європейським інституціям частину суверенітету, аби вони самі цим займались. Проте суспільство не готове сприйняти те, що політика боротьби з корупцією, яка вела 6 років, провалилась. Позиція в цілому, яка зараз продукується, що дайте, не минайте, ну вона неправильна. Тому що, да, у нас високопосадовці ведуть невигідні перемовини з приводу кредитування України. Також політологи та політтехнологи говорять про необхідність реформ. Лише там заявами це не виправити. Да? Це можна виправити виключно створенням в Україні так само сильних інституцій. Ну, припустимо, в тому числі сильної прокуратури, сильного СБУ, да, некорумпованого, які будуть виконувати свої природні функції, які вони виконують у Франції чи Німеччині. Політичний консультант відокремлює так звану побутову корупцію, з якою потрібно боротися окремо. До прикладу, для того, щоб знищити незаконне збагачення у закладах охорони здоров'я, потрібно запроваджувати страхову медицину, встановлювати лікарняні каси, підвищити зарплату лікарям. За словами експерта, для того, щоб реформа показала свою ефективність, потрібно витратити щонайменше 5 років. Проте для того, аби запроваджувати нову політику боротьби, потрібно визнати неефективність. Активність попередньої. Це питання є чутливими і токсичними, і те, що я бачу зараз, влада не спроможна поки що комунікувати адекватно ці питання. Тобто пояснювати суспільству, що потрібно, от чому це добре, а це ні. Навіть не було нормального, я не бачив якихось суттєвих таких серйозних досліджень, аналізу нашої антикорупційної політики. Особливу увагу дипломатів провідних країн привернув конфлікт довкола Конституційного суду України. Ми вважаємо постанову від 27 жовтня серйозною перешкодою для боротьби України з корупцією, оскільки деякі важливі аспекти законодавства опинилися під загрозою. Політичний консультант Катерина Одарченко запевняє, що основною проблемою є те, що на суди в Україні тиснуть. Ситуація полягає в тому, що по суті президент в ручному режимі намагається впливати в тому числі на Конституційний суд. Це є нездорова абсолютно ситуація. Тому європейські органи, які звикли до того, що є базовий принцип розподілу гілок влади, вони просто не можуть собі уявити, чому президент в ручному режимі тисне на Конституційний суд. Жоден політолог не береться прогнозувати, скільки часу потрібно Україні, щоб змінити такий стан речей. Але очевидно одне – діяти потрібно прямо зараз, не чекаючи нагадувань та зауважень. Як світ особливих, у Києві існує пекарня, де працюють люди з ментальною інвалідністю. Це місце, де знайшли для себе роботу 19 людей, які раніше почувалися відокремленими від суспільства. Там працівники вчаться новому та навіть підіймаються кар'єрною драбиною. До пекарні завітали наші журналісти і познайомилися з пекарями.
На перший погляд, ця пекарня нічим не відрізняється від інших. Тут так само пахне випічкою і завзято працюють. Втім, відмінність таки є. Це місце, де влаштовують людей з інклюзією. Саме сюди кожного ранку приходять на роботу ті, для кого раніше не було місця в суспільстві. Знайомтесь, це Іван. В пекарні він вже більше 2 років. Починав працювати кур'єром, потім став адміністратором, а зараз відповідає за покупки. Запевняє, тут він знайшов не тільки роботу, а й приятелів. Да, тут є некоторая свобода дій, некоторий опыт приобретається в общенні. І ми всі дружимо, ніхто нікого не ігнорує, всі друг друга підхватують, допомагають. У мене достатньо великий опыт операційної роботи в офісах. Я можу сказати, що це нічуть не відрізняються люди від условно нормотипічних. Пилип раніше працював у супермаркеті, там він збирав візки. Чоловік зізнається, готувати любить, тому робота на кухні приносить йому задоволення. Подобається. Ну, я можу і кекси готувати, навіть самось, наприклад, сьогодні сам зробив лавандовий кекс. На кухні є головний пекар, який навчає та направляє працівників. Сьогодні чоловікам допомагає Сніжанна. Дуже легко з ними працювати. Кожен знає свою роботу, кожен вміє. Хтось краще вміє, хтось гірше. До кожного я підходжу і допомагаю, що як краще викласти, що за чим кинути в діжу. Кекси, круасани, печиво, солодкі та солоні пироги – це все готові приготувати для вас пекарі. Зробити смачно та якісно – їх головна мета. До речі, випічка тут лише з натуральних інгредієнтів. Мені говорять, слухайте, це ж ще й вкусно. Мені воно невероятно, я, звісно, рада. Рада цьому невероятно, рада тому, що те, що ми робимо, це дійсно вкусно і це подобається. Заказуйте у нас побольше кексів, побольше кішей. Самого лучшого. Замовити смаколики можна на сайті пекарні. Там також є послуга підвішеного кексу. Це коли ви придбаєте випічку, а її передають на благодійність, наприклад, відвозять до домів сиріт. Формат цієї пекарні доводить, що люди з інвалідністю можуть і хочуть працювати. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Кількість хворих на рак в усьому світі та в Україні невпинно зростає. Щороку в Україні діагностують більше 140 тисяч нових пацієнтів з онкозахворюваннями. Сьогодні, 4 лютого, в день боротьби з раком, ми нагадуємо суспільству про те, наскільки є важливою проблема онкології та чому потрібно дбати про своє здоров'я вчасно. Я сразу вспоминаю вообще все то время и то, что я чувствовала, смотря на себя в зеркало. Это было очень тяжело, несмотря на то, что мой муж всегда меня и подбадривал. И... Ця тендітна дівчина Анастасія довго не могла повірити, що захворіла саме на рак. Після почутого страшного діагнозу в 20 років – лімфома Ходжкіна на ранній стадії, вона ще не знала, що їй прийдеться тричі виборювати життя. Мой муж мені сказав таку фразу, що... Вот, ну, ты сейчас сдашься, а как мне поступить? Да, вот как мне смотреть, как ты будешь умирать? И эти слова мне очень в тот момент как-то так зацепили, но он всегда находит такие слова, которые меня заставляют двигаться вперед. И я задумалась над этим и решила, что я, если есть такой шанс, еще такое лечение, то я обов'язково повинна його спробувати. Коли Анастасія пройшла курс хіміотерапії, їй призначили променеву терапію. Щоправда, дівчина пройшла її не повністю. Анастасія сподівалася, що якщо загальний стан покращився, значить лікування достатньо. Та вже через 4 роки стався рецидив. Я поняла, коли мені ніякого лічення вже не допомагало, і на мені було вже спробовано, так сказати, всі можливі види хіміотерапії. И мне назначили трансплантацию костного мозга, которая делается только за границей. У нас в Украине уже для меня лечения не было. Єдиного препарату для лікування раку не існує, бо немає універсального типу раку. Лікування онкології – це і хірургічне втручання, і хіміо- та променева терапії. Також можливе залучення гормональної терапії та сучасні підходи на кшталт імунотерапії та таргетної терапії. Втім, варто визнати, що, на жаль, не всім українцям лікування раку по кишені. Державне ж фінансування мізерне. Ще однією проблемою раку є, що з кожним роком ця хвороба молодшає. Наслідок кисневого утворення частіше хворіють особи похилого віку.
Третина, тим не менш, третина хворих на злоякісні новоутворення – це хворі працездатного віку. І це є, власне, така велика проблема. Минулого року від раку в Україні померло 98 тисяч осіб. І було зафіксовано 170 тисяч нових випадків онкологічних захворювань. Це дані Міжнародного агентства з досліджень раку. Фахівці з охорони здоров'я сходяться на думці, що основною проблемою для України є не лише рівень захворюваності, а передусім рівень смертності від раку. Він значно вищий, ніж в країнах з розвиненою системою охорони здоров'я. Так, показник п'ятирічної виживаності хворих на рак в Україні становить 524,5 на 100 тисяч осіб. Тоді як у Польщі 691,5, у Німеччині 1010,9, у США 1195,7. Причинами такої високої смертності в Україні є пізня діагностика. Саме тому лікарі радять щороку проходити профілактичні огляди. Оскільки в нас ще з регіону з'явилось багато КТ-апаратів для діагностики ковід майже по всіх районах, почали діагностувати пацієнтів, робити скринінг, і до нас збільшився поток в інститут діагностованих з раком різної локалізації. Нещодавно МОЗ розробило проект з 8 цілей національної стратегії контролю онкологічних захворювань протягом 2021-2030 років, де планують для одного онкохворого виділяти щонайменше 60 тисяч гривень. Щоправда, вартість ампули лише одного препарату для лікування онкології може сягати 180 тисяч гривень, а загальна вартість лікування одного пацієнта – кількох мільйонів гривень. Тож онкохворим в Україні і надалі доводиться сподіватись на себе, рідних, лікарів і диво. Наталія Чинталян, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут. Любов, якої вистачить на всіх. Сьогодні в Київській обласній державній адміністрації пройшло нагородження жінок, які стали матерями вп'яте, а то і більше. Почесне звання отримали 30 жінок цієї області. Про дивовижні історії багатодітних сімей дивіться далі. З нагородою, квітами та усмішкою Марина робить фото на пам'ять. Від сьогодні вона – мати-героїня. Жінка має 10 дітей. Згадує, її перші пологи були складними, і після них молода матуся була впевнена – в неї буде лише одна дитина. Мій муж мене так любив, і добре б мені заботився, подарками одарював. І як-то так вийшло, що народила 10 дітей. Ти віддаєш свою любов їм, і потім вони цю любов віддають тобі. Много чого хорошого. В родині подружжя 5 хлопчиків і 5 дівчаток. Старші 18, молодшому 6 років. Чоловік Марини також вітає кохану із нагородою і запевняє, мати багато дітей – велике щастя. Це труд, великий, великий труд, але це труд, який, розумієш, не напрасен. Учимо бути чесними. І хорошо відноситися друг до другу. Учим, да, учим хорошим взаємовідносинам. Серед нагороджених є і Наталя. Жінка народила двійню, а згодом вони з чоловіком прийняли рішення всиновити ще 3. Наталя зізнається, довелось докласти багато зусиль, щоб поставити дітей на ноги та виховати сильних особистостей. В цих дітях заложено дуже багато хорошого. От багато хорошого. Реально, це діти, яким просто потрібно допомогти. И они выйдут на нормальную тропу, они выйдут, они будут достойными гражданами, люди, которые будут творить историю. Жінка на власному прикладі хоче показати, що всиновлювати дітей варто. Вважає, впоратись із складнощами родині допоможе терпіння та любов. Вручав нагороди голова Київської обласної адміністрації Василь Володін. Він привітав матерів та подякував їм за виховання свідомих українців. Слово «герой» він, ну, як практика, так склалося, що асоціюється з певним подвигом, напевно, одноразовим людини, і за це вона визнається героєм. Ви робите подвиг щоденно і не раз в день. І тому для, скажімо, вручення цієї нагороди від імені президента України вам, це для мене, от я ще раз повторюся, велика честь. І велика радість. Нагадаємо, мати-героїня – це державна нагорода, що присвоюється жінкам, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Разом із званням матерям передбачена грошова винагорода та пільги на державному рівні. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда» тут.
Наче в голівудському фільмі, сьогодні вночі всю Вінницю поставив на вуха місцевий чоловік. Серед ночі він зателефонував до поліції, повідомив, що має вдома дві гранати, які збирається підірвати просто в будинку. На місце події виїхали всі служби оперативного реагування поліції. З будинку евакуювали мешканців, а зі зловмисником вели перемовини. Втім, ситуацію ускладнювало те, що в квартирі з небезпечним чоловіком перебували його дружина і малолітня дитина. Як розвивались події далі, розкажемо в наступному сюжеті. Невідомий чоловік зателефонував до поліції та повідомив про намір підірвати гранату у житловому будинку. Одразу на місце події виїхали усі служби оперативного реагування поліції. Сусідів та інших мешканців багатоповерхівки одразу евакуювали з їх квартир, а з чоловіком розпочали перемовини. Я хочу, щоб ви відкрили сотрудникам поліції, або мені лично, двір. Щоб ви відкрили двір. Для того, щоб ми вирішили сложившуюся ситуацію. Ну ви ж визвали нас. Сказали, що у нас є 2 хвилини приїхати. От ми приїхали. Втім, як виявилося, у квартирі чоловік перебував не один. Потенційно озброєним зловмисником разом були ще його дружина та малолітня дитина, що ще більше ускладнювало ситуацію. Перемовини тривали понад 2 години. Чоловік був на підпитку, тож замість вирішення справи зловмисник скаржився правоохоронцям на власне життя. Після того, як 2 години чоловік виливав душу поліцейським, дружина, яка теж була в стані алкогольного сп'яніння, привідкрила вхідні двері, після чого туди увірвалися бійці корду. Поліція! Я навіть не переживав за дитину, бо я знав, що дитина мене любить, дитина знає, що я ніколи погано нічого нікому не зроблю. Чоловіка правоохоронці затримали, однак своєї вини він не заперечував. Я не сказав, що всіх зірву. Ні, я говорила це, я це по телефону говорила, я навіть не буду заднього включати, мені нічого заднього включати. У квартирі зловмисника провели обшук, та, як виявилося, жодної зброї у будинку він не мав. Вже на місце пригоди прибули всі екстрені служби міста та всі підрозділи поліції. Було введено спецоперацію «Грім». При проведенні спецоперації ніхто не постраждав. Наразі на місці події працюють вибухотехніки, слідчі криміналісти та інші служби з метою огляду місця події та виявлення вибухонебезпечних предметів. Затриманий раніше неодноразово був судимий за різні види злочину, за що 13 років відбував покарання в місцях позбавлення волі. Схоже, що незабаром його чекатиме новий строк, адже за такий злочин йому загрожує ув'язнення терміном до 6 років. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». Асортіз мікробів. 3 групи патогенних мікроорганізмів виявили фахівці Держпродспоживслужби після перевірки їдальні, в якій минулого тижня отруїлись 12 школярів ліцею номер 8, що в Кропивницькому. Збудники кишкової палички і стафілококу знайшли в салаті з буряка, печені, варених яйцях та на змивах з кухонних поверхонь. Крім того, сальмонелою були заражені сирі яйця, які зберігали в холодильнику. Готову продукцію вилучили, а в харчоблоку провели дезінфекцію. Їдальню поки не відкрили. Рішення про те, коли вони відновить роботу, прийматимуть завтра. Нагадаємо, через отруєння до дитячої лікарні потрапили 2 учнів початкових класів. Наразі їхній стан задовільний, решта школярів госпіталізації не потребували, зараз лікуються вдома. Також стафілокок виявили в аналізах однієї з кухарок, яка нині перебуває на самоізоляції. За порушення санітарних норм дирекції ліцею загрожує штраф. Та винні особи будуть нести відповідальність, будуть складені протоколи про адміністративні правопорушення. Наразі встановлюється, вивчається, хто за що відповідає в закладі. За недотримання санітарного законодавства це буде сума штрафів. Максимальна це 425 гривень. Якщо це у сфері безпечності, то там навіть до 60 тисяч гривень.